Реалізована. Наші підрозділи продовжують забезпечувати безпеку жителів Маріуполя. Фахівці з моніторингу повітряного простору фіксують активізацію прольотів безпілотних літальних апаратів бойовиків, які проводять розвідку позицій сил АТО. Під Тельмановим бійці АТО ліквідували російську диверсійну групу. Серед загиблих російський генерал Сергій Андрійченко та відомий у лавах ДНР бойовик із позивним «Чечен». Та ще двоє диверсантів-громадян Росії. Про це повідомляють маріупольські ЗМІ. За їх даними, генерал Андрійченко координував шпигунські дії російських спецслужб у Приазов'ї. Бунт нацгвардійців завершився о 11:30 ночі. Останні бійці, що лишилися протестувати біля адміністрації президента, залишили вулицю Банкову. Нагадаю, учора майже 1000 солдатів втекли з бази у Нових Петрівцях і колоною прибули до адміністрації президента з вимогою демобілізації. За їх словами, бійці переслужили свій строк на півроку. Командувач Нацгвардії пообіцяв, що солдати-строковики, які на службі більше встановленого терміну, отримують премію, а контрактники 15 жовтня – зарплату. А військовий прокурор нагадав, що у державі оголошена мобілізація. Командири запропонували нацгвардійцям повернутися у частини для подальших переговорів. У державі оголошена мобілізація. Звільнення військової строкової служби не відбувається. Ви продовжуєте службу до демобілізації. Мобілізація проводиться на протязі 45 суток, але вона тільки в цей час призов відбувається, а звільнення може бути і через рік, і через два, і через три. День козацтва та Української повстанської армії традиційно відзначається на Покрову 14 жовтня. Щоразу свято супроводжується козацькими маршами по всій Україні з прославлянням героїв, борців за незалежність. Нині у Києві активісти проведуть марш Хрещатиком та вулицею Грушевського, після чого планують пікетувати Верховну Раду, аби депутати визнали воїнів УПА національними героями. А на честь релігійного свята Покрови Пресвятої Богородиці у Києво-Печерській лаврі відслужать 5 літургій. Сьогодні парламент має затвердити нового міністра оборони. Президент напередодні вніс до Верховної Ради кандидатуру Степана Полторака. І сподівається, що депутати затвердять його пропозицію. Полторак був командувачем Нацгвардії, ще раніше очолював внутрішні війська МВС. Кандидату на пост прем'єра 49 років. Нагадаю, у неділю Порошенко звільнив з посади глави Міноборони Валерія Гелетея. Запеклі суперечки на засіданні Ради прогнозує спікер Олександр Турчинов. Депутати мають розглянути питання боротьби з корупцією та з відмиванням доходів, отриманих злочинним шляхом, і соціального захисту громадян. А почати з закону про реформу прокуратури. Але засідання проходить на піку виборчих перегонів, і багато обранців готові піднімати свій рейтинг штурмами парламентської трибуни, впевнений Турчинов. Референдуму не буде. Іспанська Каталонія відмовилася від опитування щодо незалежності регіону. За словами президента провінції Артура Маса, голосування не може бути проведено через відсутність гарантій, що його визнають законним. Раніше Конституційний суд Іспанії заблокував декрет про референдум за позовом центрального уряду країни. Разом з тим, 9 листопада у Каталонії, можливо, проведуть не референдум, а опитування громадської думки. Воно не матиме правових наслідків для статусу провінції. Поліція Гонконгу продовжує наступ на демонстрантів. За ніч правоохоронці розібрали багато барикад і відновили рух по деяким центральним вулицям міста. Щоб впоратись із загородженнями, які демонстранти посилили бамбуковими палицями і діжками з цементом, поліції довелося використовувати бензопилки. Це вже третя за дві доби спроба розблокувати центр Гонконгу. Учасники парасолькової революції наголошують на виключно мирному характері протестів. Натомість влада Гонконгу твердить, демонстрації незаконні і мають бути припинені.
Поліція каже, що прагне лише розчистити вулиці, а не намагається повністю припинити наш протест. Але очевидно, що їх дії спрямовані на звільнення усіх можливих зон, які можуть зайняти протестувальники. Отже, насправді вони таки хочуть припинення протестів. Смертельна лихоманка Ебола наближається до українських кордонів. У Польщі з підозрою на Еболу шпиталізований чоловік, який приїхав з Німеччини, де працював із жителями Гвінеї. Ще один випадок виявлений у Брюсселі. Офіційного підтвердження діагнозу немає, але наразі пацієнт на суворому карантині. Ще двоє хворих доправлені до шпиталів у Канаді. Кількість загиблих через Еболу у світі наближається до 4000 людей. Це поки основні новини на цю годину. Більше дивіться вже об 11:00. Миру вам та спокою. До зустрічі. Healthy Body – унікальний апарат, розроблений в результаті серйозних тривалих досліджень. Призначений для того, щоб активізувати життєві процеси організму, піклуючись про стан вашого здоров'я. Апарат забезпечує максимально ефективний вплив на рефлекторні точки тіла, а також стоп і долонь. Масаж цих точок спрямований на поліпшення роботи організму.